Слышно, Сафон, где твое место? Вы во время президентской кампании обещали лично мне и еще нескольким журналистам, что пригласите к себе в Межегорье. Мы продолжаем писать по этому поводу большие расследования, и ни вы не реагируете, ни прокуратура, хотя вы объявили такую тотальную войну против коррупции. Хорошо, собирайтесь прямо сейчас. А вы готовы прямо сейчас поехать? Прямо сейчас, вот что, без подготовки. Запрошены на всех участников встречи на традиционный налог шампанского. Всех я не могу организовывать. Я не заперечую. Не заперечую. По 60. Як сказати. Значить, я не зможу сьогодні це для вас зробити, на жаль. Я пораджуся з президентом і ми виберемо час, коли він в нього буде більше часу. Це справді був експромт. А нас збирали наші прізвища, Ганна Миколаївна. Для чого наші прізвища збирали, якщо вже воно... Він вчепиться зубами, когтями, хвостом. Не дасться нікого слухати. Там таке набудували, що, ну, звичайно, що це будували з святої вірою в те, що це назавжди вже твої. Ну, там вкладені гроші, ну я там сотні мільйонів доларів просто вкладені. Це нереально щось збудовано там. Просто його не видно, але ну, там благодійний фонд орендував. Не він, а благодійний фонд. Потім благодійний фонд ще орендував. Спочатку він орендував 3 гектари, потім ще 3,5. Потім в резиденцію зрештою все продали дуже нечистоплотним способом. Одній донецькій фірмі, яка тут же продала її другій донецькій фірмі. Ну і все. Значить, кінці в воду. Пішли в суд, самі на себе подали в суд, самі собі програли. І так вони стали добросовісними правонабувачами. Тобто... Прямо тут на капоті підписано, правильно? Значить, Новопетрівському сільському голові старенькому Родіону Миколаївичу. Смішне прізвище, як думаю, старопетрівські, старі петрівці, старопетрівський сільський голова, старенький. Да? Ми зараз хочемо перевірити інформацію про те, що минулого року Януковичу на підставну фірму було виділено ще близько 150 гектарів, крім тих 150, які були раніше. От зараз подаємо цей запит, спробуємо дізнатися, як працює новий закон. Добрий день. А є Світлана Олександрівна? Ну, трохи, так. Я журналіст із Києва, «Українська правда». Ми займаємося зараз тим, що з'ясовуємо, як працює закон про доступ до публічної інформації, який вступив в дію на початку травня цього року. І я приїхав подати запит і отримати інформацію стосовно діяльності Новопетрівської сільської ради, зокрема, щодо рішень про виділення земельних ділянок, оренду та їх продаж. Подавайте, будь ласка, я вже зареєстрував його. Хотів запитати, які далі... Те, що ми розглядаємо вашу заяву, і на протязі 5 днів ми вам дамо відповідь. Так, а я просив дати мені для ознайомлення документи. Мені треба буде приїхати сюди, чи як далі зробити? Тобто мені потрібно рішення, зокрема, на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Танталіт», яке було минулого року ухвалено. «Танталіт»? Так. Можна я почитаю? Звичайно, будь ласка. Ще відео. Ви зареєстрували. Дивіться, так. Ви зареєстрували цю заяву, так. І буквально телефони тут є, ми вам перезвонимо, коли ага. Ви зможете це зробити, приїхати. Так. І відповідь ми вам тому і ще й. А одразу сьогодні неможливо отримати таку інформацію. Ну, зараз. По-перше, у нас він просто неприємний день, і у нас ну, часу. Приїжджайте тоді в приймальний день. А я вам коли вас приймали? В середу і понеділок. Я перепрошую, можна? Так, да? Які часи? Алло? Да, хвилиночку, Оксана Антонівна, скажи часи. В понеділок, скажи назву, будь ласка. З 13 до... Хвилиночку, зачекайте, бо я... До 17 в понеділок. Тоді протягом 5 днів, да, якщо не буде відповіді, я вам дзвоню. Да. Дякую дуже. Ну, все добре. Угу.
на питання, чи відомо йому, хто є власником земельних ділянок за зеленим парканом, сільський голова сказав: «Знаю, кума, але вам не скажу». На місці резиденції присутні троє співробітників міліцейського спецпідрозділу, а також співробітник управління державної охорони. Вже він буде виїжджати чи ні? Ну, він на роботу спішив. Буквально вважати минути буде. Я ж не руковожу його робочим. Сьогодні рано на роботу поїдете. Указання було таке: тяні. Тяні, бери, бери їх із мором. Вот-вот вийде. Там ворота все, ты хочешь? Да, там второе кольцо обороны. Алло, да. Вот ворота. Вы никогда так не близко не было. Это очень близко. Молодец. Больше не давай им повода. У меня последние снимки, мы никогда так близко не было. Не давай, пожалуйста, им повода. Я сейчас твою камеру, знаешь, куда сюда? Куда? Я сейчас тебе покажу туда. Снимаем, снимаем. Да не будем подходить, ребята, ну вы чего? Давайте не брать цветы, ну вы с ума сошли. Да, давайте не брать цветы. Не пизде, Дарка, не-не-не. Дарка, ну не берите цветы, ну цветы чекалки. Я спеціально приїхала вас привітати від імені президента і від імені прес-служби, побажати вам всього-всього найкращого і привітати вас з ним, журналісти. Не будемо. Ні. Не беремо, не беремо, не беремо. А чому президент особисто не зупинився нас привітати? Президент поїхав на роботу, як ви знаєте. А що було складно встановити? Прошу. Дар'я Олександровна, скажіть, пожалуйста, а президент взагалі планує поздравити лично журналістів, чи він боїться? Так, він сьогодні зараз. Має бути вивішена привітання. Після цього вам відкрила багажник службового автомобіля, там лежали тор. Декілька кілограмовий тор з написом «З днем журналістики». Маємо пройтися по всьому периметру, подивитися. Ну дивіться, значить, це подвійний паркан Межигір'я. Значить, перший паркан бетонний, потім санітарна зона. І другий паркан, він завишки, я думаю, 7 метрів десь, тому що це легко перевірити. Біля паркану стоїть автобус типу Богдан, який висотою мінімум 3 метри. І відповідно ми можемо побачити, що цей паркан висотою як два автобуси Богдан. Тобто ми можемо цьому прикратися, що це висота мінімум 6, я думаю, під 7 метрів. Зверху ще проведено колючим дротом. Тобто, ну це як в Берліні колись, коли був поділений Берлін, будували Берлінський мур, приблизно такий самий принцип був. Декілька парканів, зони відчуження між ними. Я думаю, що треба собак ще бойових, щоб вони бігали між парканами, і вишки з автоматниками. Вони, мабуть, тут офігівали тупо просто цілий день. Вас турбує журналіст «Української правди» Сергій Лещенко. Я подавав запит з приводу надання інформації. І мені сказали, що сьогодні можна під'їхати за нами протягом 10 хвилин, добре? Дякую вам. До побачення. Відповіді готові. Що-то мені там не подобається. Нібось отказ якийсь, потому що как-то вони дуже легко согласились мені дати відповіді. Але ж сьогодні п'ятий день, не два. Ви знаєте, ви зареєстрували свою заяву 3 числа. Так. Ви знаєте, згідно доступу до публічної інформації, в п'ятиденний строк, але робочий, правильно, 5 днів. Зрозуміло, добре. Ви ж поштою можете надіслати? Обов'язково. Нам набрати оптимальну швидкість. Привіт.
Мы в Межигорье. Полтора года назад я здесь был. С тех пор многое изменилось. Балкона не было, да? Не было, да. Это все время в интернете эта фотография. То есть я пристроил этот балкон и сделал такую летнюю террасу. Оператора пустили вперед, что это монтаж, что он снимал отдельно от них. Да. Эту комнату я оборудовал для... Для внуков? Для внуков. Это кабинет, только детский. И когда они проезжают, они живут здесь. Все может быть. Может, это домик для внуков? Здесь. Младший, когда начинает бегать, надо пространство. Да. А, Савик, я еще могу опираться на Савика, постоянно разговаривать. Да? Савик, помнишь, да, выпили чай. Да. Это моя спальня. Большая. Да, но вот это мой рабочий, очень удобный кабинет. Я здесь, естественно, никого, кроме внуков, не принимаю. Вот. А интернетом пользуюсь? Регулярно. Вообще ни на одной фотографии же нет. Нет, вообще. Да, для меня Спасибо. Это просто классно. Пеньки. Вот они, мои пеньки. Я не в кроссовках, но попробую. Быть в форме, ноги, теннис. Знаешь, в чем удивительно? Верхность. Что они думают, что вот это не может раздражать. Они уверены, что это нормально. Это норма, ту норму, которую можно показать, и для людей это нормально. Значит, так может быть. Вот. Каждый день плаваю в бассейне. А сколько плаваете? До 5 километров. Вот он, бассейн. И я его построил. Потому что без воды вообще не могу. Мне будет 5 километров, 25 метров, 200 бассейнов в день надо, понимаешь? 200 бассейнов, вдумайся. Без воды он не может плавать, конечно. Нет, ты сказал, я надеюсь, что это не уйдет. Это же маразм в том, что в стране, в которой так живут люди, журналисты, бегают с президентом, полчаса перед на камеру, на всю страну, показывая тем, что они с ним в таких отношениях. Все это время европейской праздники? 10 лет и 10 месяцев. Они могут не знать об этом. А еще одно, зачем? В понедельник будет 10 лет, 10 месяцев. Так нужно как-то. А 4 сентября будет 11 лет. Представляешь, 11 лет, это же... С точки зрения вот нашего, звичайно, там, він нас обвів навколо пальця, пошив у дурні, фактично, тому що вимагали показати резиденцію журналісти конкретні, які займаються розслідуванням, а він показав там гламурним зіркам телебачення. Вимагали показати резиденцію і самі ті об'єкти, які складають корупційну підозру, а показав декорації. Але це вже деталі. Глядача вони мало обходять, тому що мало хто взагалі розуміє проблеми, які існують там, які мало розуміють справжні масштаби всього цього. І в підсумку, звичайно, ну, ще вимагати, тепер покажіть іншим, і не те, що ви показали, це вже, ну, це починає вдаватися в нюанси, які складно пояснювати глядачі, мені здається. І тому, ну, от мені з точки зору, от як пояснити суспільству, що ми все ще щось вимагаємо, мені складно це пояснити, я не знаю. Значить, запит розглянуто, інформація не може бути надана. Чому? Тому що дійсно в 2010 році між Януковичем і Вишгородською райадміністрацією укладений договір купівлі-продажу земельної ділянки, яка знаходиться на території Вишгородського району.
Запитувана інформація стосується права приватної власності, прав і охоронюваних законом інтересів іншої особи. Те, що це президент, це кого, значить, який утримується з бюджету, нікого це не цікавить. О, вони навіть кажуть, що цитують мені якусь резолюцію Комітету міністрів Ради Європи 98-го року. Тоді Янукович був завгаром чи ким. Значить, інформація про приватне життя стала дуже прибутковим товаром для певних галузей медіа. Жертвами у більшості випадків стоїть публічні особи відтоді, як деталі їхнього приватного життя сприяють продажу продукції. От так от ми з вами їздили. Цирк на дроті. Я думаю, що в принципі це як інформація на цьому папері, вона коштує менше, ніж сам папір. Якщо тобі голос не дадуть, я спитаю. Давайте ці регіональні хай зроблять такий список. Де регіональні? Все зроблять. А, кстати. Ще раз обігітельна просьба. Виключаємо всі радіомікрофони і мобільні телефони. Стаю звернутися, тому що ми з вами робимо спільну справу. По-перше, розробляла ці реформи. Закон подолання корупції. Продовжуючи вашу думку, що тільки коли почне працювати механізм реформ, має величезний потенціал людський. То, что вы считаете нас ангажированными, ищущими конфликт, ну, ничего страшного, просто хотел вам напомнить, что ваш пресс-секретарь был у нас основателем этого движения, так получилось. И вот вопрос, на самом деле, традиционный, вы, наверное, его ожидали. Вы год назад обещали нам, для того, чтобы развеять коррупционные подозрения относительно вашей резиденции, пригласить нас к себе в Межигорье. Недавно вы решили, вышли из этой ситуации, щепетильной для вас, вы пригласили к себе уважаемых вами журналистов и показали им то, что вы показали. Тем не менее, мы уже год пытаемся узнать, кому принадлежат те объекты другие, которые находятся на территории заповедника Межигорье. В частности, нас интересует, кому принадлежит теннисный корт, на котором вы занимаетесь спортом. Ангар, где хранится, где стоит ваш вертолет. Теннисный корт я уже назвал. Яхт-клуб. Где, кому принадлежит бассейн, где вы же не в этом бассейне плаваете 5 километров, правда ведь? Кому принадлежат клубный дом, о котором вы говорили и который строился по вашим словам? Ответьте, пожалуйста, на эти вопросы. Спасибо. Спасибо. Ну, перш за все, я хотів би сказати, ну, чому я так інколи вам відповідаю. Насправді, ми добре знаємо один одного вже багато часу. І для того, щоб зробити висновки, хто є хто. Але я ніколи не буду терпіти язика ультиматумів. Того язика, яким ви зі мною розмовляєте. І навіть вас вистачило, ну, на ваше свято образити вашого колегу. Це ваша справа, те, чим ви займаєтесь. У мене є інші справи, які я вважаю найбільш важливими для країни, для людей. І я їм присвячую сьогодні практично весь час. А в теніс я продовжую грати, плавати. Якщо вам там потрібні господарі, пошукайте їх. Я переконаний в тому, що вони знайдуться. Вони інколи приїжджають в Україну. Да.
стандарт. У нас був один список. Навіщо ви кажете, що у нас багато? У вас, у мене був свій список. Який свій? Який? Ми завжди самі самі складали. Список, де ще якої комсомольська партія? Вони є в списку, тільки вони після 10-го номера. Вони є в списку, тільки вони після 10-го. Вони пізніше пройшли. Я вам хочу сказати ще раз одне. Ви знаєте, мені здається, що ви зараз намагаєтеся якимось чином... Ні, ми хочемо використати мої слова. Якимось чином зманіпулювати мною. От у мене такий список. Я хочу вам сказати, є одне. Цього разу на прес-конференції я не буду і не йтиму на ультиматумні якісь вимоги. Не треба ультиматум. Від стоп-цензури. Це ультиматум. Це причому стоп-цензури? Дайте нам на список. Журналісти знищаємо. Так, список. Запитання. А навіщо тоді викликати на акредитацію? Акредитація для того, щоб охорона пропустила людей сюди. Де список Шевка і Комсомольське право? Де список? Так. Вот это вот идет вот отсюда, вот видишь, вот. Ага. Вот это... Ух, там червячки какие-то. С дерева все, что осталось. Жители... И они жрут же, вот это дерево. Ну и вот если вот посмотреть, то вот, вот так вот все, вся, весь периметр дома. Вот что... Да, ну вот взять вот, допустим, ну вот... Правильно, раз, и сказал, все. Что я бы начал строить. А сколько ты уже на очереди? Можешь на очереди? Ну, 10 лет 100% есть уже. Где-то вот 89-й, где-то 90-й. Уже больше 20 лет. А, так вот, пожалуйста, тебе. Больше 20 лет 100%. Реально. Потому это. Что когда был это самое, ребенок у меня родился, Серега. Мы, да, это самое, уже 100% я уже стоял на это самое, уже он в армии уже, сейчас вот уже с армии придет уже. 22 года уже. Вот 22 года я стою уже как минимум на квартирном учете. Вот, пожалуйста, тебе. Так это вот, вот сейчас этот ребенок мне спросит, папа, и что ты выбил? И что ты выбил? А вот ты скажи, вот... сынок умный, пойди и выбей. Вот, так же и мне мой папа говорил всегда, говорит, мы с мамой начинали во флигеле, правильно. Поэтому и мы должны а начать с флигеля. А под затыльник, а не учаться жить. Да, поэтому ты и мы смотри, должны. Смотри, умный, нахватался с телевизора разных этих слов. Ты на душмана ходил? Не ходи. Не ходил. Так что, все нормально, попробуем. Thank you.
на войне четко все ясно. Тебе дали приказ, ты выполнил, вот враг, вот твое подразделение, все, друзья твои. А дальше это все как бы свыше задачи ставят и все остальное. Здесь же наоборот, ты должен это все сам, всю тактику разрабатывать по жизни, все себе задания ставишь сам себе. Вот. Единственное, только что же, это вот надежда на друга, который всегда подставит мне плечо. Поэтому мне легче по жизни немножко идти. А вот туда вот, когда есть вот на солнце. Да. А нам надо и чем крылья? Да, и вот так вот, вот так вот, тоже сюда. На прибытке. Вот тоже. Нет, ну как вы построили, пацаны, вот я показал, вот. Ты же сказал напротив солнышка. Вот, напротив солнышка. Вот, да, молодчинство. Ну, ничего. Так, ну что? Многочинство. Казаки равняют смерть. Слушай приказ. В связи с третьей годовщиной образования полка наградить наиболее отличившихся казаков, внесших весомый вклад в развитие казачества в городе Люботине. Куценко Игоря Гавриловича почетным знаком Малый Андреевский крест второй степени. Поздравляю. Служу Господу Богу, украинскому казачеству. Украинскому реестровому казачеству. Ура! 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 Да, войско у нас, конечно, крепко. Люба, братцы, Люба, братцы, жить. С нашим атаманом не приходится тужить. Ну что, не будем повторять буквы. Да. Наливай. Дело в том, что просто государство не то, что с нами поступает несправедливо, оно с нами вообще никак не поступает. Есть там афганцы, ну и все, и есть там они. И то пытаются у нас даже льготы наши на проезд забрать, там то, если бы не открывали бы, если бы промолчали бы в этот раз, сняли бы льготы с нас. Каждый должен быть на своем месте. Одни, допустим, готовы лезть на баррикады, там, штурмуют там, президентский дворец, там, чешон они там штурмовают. Вот. Но у нас, я, допустим, считаю, что мы должны своими поступками показывать. Вот это наша вот, протест, наша поступка. Занимаемся с молодежью там, и так дальше. То есть все время как бы это не уходим никуда. Да, на лицо. Причем головой вниз. Ой, Господи, Боже. Становись сюда. Теперь вот так вот соединил и низ живота. Раз, два, три. Опустил ручки вниз. Раз, два, три. И прижать себя. Вот так вот, да. Вот. Вспоминаем сразу души свои. Верующая душа верит в свои силы, в самого себя. Веришь в себя? Угу. Молодец. Ножки не смотри сюда. Вот. И спокойненько, легко ложимся. Расслабься. Не напрягайся. На живот руки положи. Вот так вот. Ноги опусти вниз. Ой, расслабься. Я тебя держу, я тебя поддержу. Тихо. Ручки дай мне, Саша. Расслабь, Тимур. Расслабь руки. Повернулся. Ничего нет. Все, молодец, садись. Для того, чтобы добиться успеха, нужно 5 душ соединить в одну. Верующая душа. Нужно верить в свои силы, в самого себя. Решительная душа. Раз решили, не бросать. Упорная душа. Как бы тяжело ни было, добиваться своей цели. Ты сейчас знаешь, какой ты очереди по счету? 101-й. Вот исходя из того, что ты 101-й, прийти и потребовать количество людей, которые получили до тебя квартиру. Угу. Какой человек по очереди сейчас получил квартиру? Дать информацию о том, какой человек по счету сейчас получил квартиру. Угу. Потом, ну, я не знаю. Ну, это же пишем запрос, да? Конечно, запрос, да. Где мои 18 лет?
кто участвует, рассказываю размеры костюмов. Размер костюма Деда Мороза 52-54. Куда, на кого? На тебя, тебя, значит, будешь Снегурочкой, 48. Ты уже маленький. Я не знаю, как Сережка, она, правда, не сильно помогает. Вот, потом есть костюм Медведя 52-54. Попадай. Белка 48 размер. Но я предложил белку объезд сделать 1 января. 48 размера. Честно, да, как есть. Вот. Надежд никаких нет. Что отпишутся и все, в принципе. Вот. Скажут, что вы такой-то, такой-то, возможности пока квартиру вам дать нету, ну и так далее. Потому что много уже таких было моментов, допустим, перед выборами, к примеру. Вот. Говорит, все, вот у нас в партии, там, ты, да ты что, как ты так можешь, там, как это так, вот тебя так вот не помогают, тебе там ничего не делают, там, вот давайте это самое. Вот к нам в партию и будешь, если мы приходим к власти, будешь уже с квартирой. Пришли к власти одни, хоп, квартиры нету. Поэтому как бы и надеяться на это, ну это самого себя обманывать просто получается. Вот, ну это ж можно обманывать самого себя, как бы, ну, сколько, ну, год, два, три, я уже ж больше 10 лет стою на очереди, уже ж сколько ж можно себя обманывать, Надежда Дмитриевна. Вот, так что, вот так вот. Поэтому желаем тебе хорошо в новом году учиться, не болеть, быть здоровым и слушать родителей своих. И чтоб все твои желания исполнились. Правильно, да. Живите дружно, счастливо и чтоб не было войны. Пока-пока. И в конце будет это самое, дочитаем, там будет написано, придите, заберите ключи. Ладно, вот. Начинаю. Да, давай. Шановний Геннадій Едуардович, департаментом житлового господарства Харківської міської ради розглянуто ваш запит на інформацію від 26.01.12 щодо перебування на квартирному обліку та надання квартир у місті Харкові та з інших питань. Тобто за часом прийняття на облік та включення до пільгового списку ваша черга на отримання житлової площі не підійшла. Що й требувалось? Доказати. Тепер беремо запрос. А тепер беремо запрос. І смотрим, що ми запрашували. Надайте, будь ласка, повний список цієї черги. Угу. Може вам ще показати, де гроші лежать? Естественно, нічого ніхто не відповідав. Чи були серед тих, хто отримав квартири, чиновники та їх родичі? Ну, це не відповідали. Зараз вони тобі розкажуть, хто там був. Хто треба, тут і був. Якщо так, то надайте інформацію, яка кількість чиновників та родичів в ці квартири отримала ці квартири. Повідомте їх посади. Ну, почти все це вони тобі і сказали. Да. Просто... Одним. Здесь нужно читать между строк, да. Может даже как в Торе, и справа почти, налево. И это почти так... это самое, и послали, и как будто поздоровались. Шановный Геннадій Едуардович. Шановный 116-й номер. Да. Господи, дай в памяти, как же пионерский галстук. Самая большая 80. Торговля в Киевском районе самая боевая! Ура!
что я сворачиваюсь, далеко. Шановний пане Дмитро Володимирович Табачник, до вас звертаються батьки Ромодановської загальноосвітньої школи першої другої ступенів та жителі селища Ромодан, даного мікрорайону Віріч, селища Ромодан. Адже та школа, яку нам предлагають, дві школи у нас, нас розділяє залізниця, по якій проходить скоростний рух та великий пішохідний перехід, під яким велика напруга електрифікації. Це все складає небезпеку для наших дітей. Будь ласка, допоможіть вирішити дану проблему. Наступного навчального року функціонувати не буде. Всі це було як сніг на голову батька. От тобі ходили, от тобі все, і в кінці року тут нам заявляють, що нашої школи вже не буде. Ремонти батьків все роблять, те саме. Тут, звісно, і чого починати робити. Депутати, які призвані, звісно, захищати, так як кажуть, наші виборці і все, і могли прийняти таке просто рішення. Багатьом це кажеться дуже, ну, абсурдно просто. Розпочати. Діти відучилися тут, ось мій син, прийшов в 8 клас. Йому залишилося, в принципі, 8-9 клас, і дитина і далі поступала. Якщо ні, значить перестав далі вже, розумієте? Селище наше. Великий переїзд двійний, скоростний рух і великий пішохідний перехід, під яким іде 27,5 тисяч водів. А коли приїхали оце на зустріч до нас, руководство району, от у них все була економічна криза. Вони ні слова, ніхто із них про дітей, навіть ніхто не обмінив. Була одна розмова тільки, економічна криза. Ми запитали, скільки ж не вистачає на бюджет, то значить, відповіді не було. Ну, ми почали робити запити в районну держадміністрацію, скільки ж таки виділено, і скільки не вистачає, і скільки зробили запити. Ну, от, по нашій школі не вистачає, так як виділений був бюджет на 11-й рік, це офіційний підпис голови районної держадміністрації голови. 97 тисяч на нашу школу на бюджетній 11 рік не вистачає. Голові селищної ради купили новий автомобіль. Це ж питання, це людське питання. Чому туди гроші є, а на школу немає? А от у вас з'явився новий автомобіль. А скільки він коштує? Службовий. У кого з'явився? Ну, у вас службовий автомобіль. Скільки він коштує? Вас ця тема інтересує? А хто купив службовий автомобіль вам? Сесія купила. Сесія постановила, сесія. Яка купила? Сесія? Депутати. Район? Наші депутати, місцеві. І скільки коштує цей автомобіль? 50 тисяч. Я Дмитро Литвиненко, журналіст програми «Вікна» каналу СТБ. Я Світлана Березівська, кореспондент новин каналу 1+1 та СН. І бачила в інтернеті відеозвернення
батьків, вчителів цієї школи. І насправді воно мене дуже зворушило. Так и что, вам кажется, что тут через километр есть еще одна школа? Ну так вы посмотрите, железная. Дело в том, что там... Взрослые под поездом. Да. А это дети будут. Конечно. Да, конечно. Просто я же объясню такую ситуацию. Вот сегодня в Вишгороді открывается водный этот самый, гонки водные. Так на це кошти есть, а вот такую школу для детей закрывали. А там хтось є. О, ну зараз хтось буде. Ага. Бачите? Виглядаєте? А все одно бачите, я не знав. Давай, давай. Я не пан. Ну, добрий день. Добрий день. Добрий день. Я не поняв. Хто за той? Увага не буває. Ніхто учні шкіл не закриває. Вже ми проводиться тільки оптимізація. Спершовесні школи. Вибачте ще, я вам сказав, шкіл не закриває ніхто. Не закриває. Спершовесні вона працює. Я вам ще раз повторяю. Вона 1 вересня працює. Я вам ще раз повторяю. Давайте так. Будь ласка, 1 вересня. Конкретно я за це конкретно говорю, що та школа є нормальна, хороша школа. Не можна закривати, тому що є колія. І колія серйозна, там що кисневе. Все може бути. І кругом все може бути. А кругом колія все може бути. У нас такая ситуация в селе, что многих активистов, которые с нами участвовали в отстоянии школы, их просто запугали. Так, звонками звонили, потом домой приезжали. Есть даже такие, как бы сказать, я лично не видел, но слухи, что голова районной рады ездила домой к одной, допустим, нашей активистке. И после этого она перестала участвовать в нашем, как говорится, сопротивлении. З адміністрації міста Миргорода наша Дудник Наталя Павловна. Вона нам сказала: дівчата, що б ви не робили, куди б ви не писали, останнє слово буде за мною. І ви подумайте, що ваші діти будуть ходити у середню школу, я там їм обезпечу сладку життя. Кілька жителів, де присутствувала, з ними стояла голова районної ради Миргородської Наталя Павловна Дудник. Із їхніх вуст були погрози в мою адресу. О. Значить, вона сказала, я так розумію, що якщо ми будемо далі продовжувати боротися, відстоювати свою школу, нам відріжуть газ, який йде через пішохідний перехід, через залізницю, який запитує жилмасів Вірич. Погрози були в її присутності. На день ставимо, а ти її на ніч знімаємо, бо пасажири всякі бувають. А скажіть, а чому сьогодні? Ну як день Рамадана, так як начальство їде. Скажіть, а у нас є свідчення людей, що, які кажуть, що ви тиснете на людей, які захищають школу? На кого я тисну? Приведіть сюди, покажіть. А десь тут? Скажіть, а дивіться, школу закривають, на яку не вистачає 97 тисяч, а на машину, наприклад, витрачають 50 тисяч і дають матеріальну допомогу заступнику голови районної ради. Як ви до цього ставитесь? Що ви думаєте? Він взагалі больний голову, мабуть, це чув. Так, тут у нас райдержадміністрація заборонила, у нас немає.
Райдержадміністрація забрала на автомат, а на якій підставі? Вас ніхто не запрошує, сказали, щоб ви не знімали. А хто саме вам сказав таку позицію? Райдержадміністрація. Ну хто саме? Прізвище називайте. Не буде назвати ім'я. Ну так, ну ви назвіть підставу, на якій ми маємо припинити зйомки. Що прийде? Що за телефон? Ламайте камеру, будь ласка. Цирк вам строю, підходь цирк. Цирк, для чого знімати? Витягуйте касету. Та все ти витягуєш. Що таке? Так, будь ласка, ви робите протизаконні речі. Зараз. В чому проблема, я не розумію. Ви почекайте. А ви давали касету? Що? А міліціонеру заборонити знімати? Заборонити знімати? Заборонити не давали. А що ви давали? Яку касівку давали? Попросити перевірити, хто заважає проведенню свято. Документи подивитися. Ви нам забороняєте знімати. Павло, підійшов про це, щоб вони не знімали. Я підійшов нормально, по-людськи починав. Вони починають мене знімати. Надійшов лист-відповідь від Бажородської районної ради на запит щодо чиєї зміни до постанови 27 квітня 2011 року про призупинення навчального процесу. Зараз почитаємо. Враховуючи несприятливу демографічну ситуацію, що склалася у селищах у селах Миргородського району, вони нас до села приписують, хоча до цього ми в меті були. На п'ятій сесії 6-го скликання Миргородської районної ради від 27 квітня 2011 року прийнято рішення про призупинення навчального процесу з 07-го у 8 загальноосвітніх школах району. Від 27-го. Тобто розглянулися і відповіді на попередній постанові, так, а вже 15 днів існувала друга постанова. Правильно, на как, що не розглядали? Мені цікаво так, щоб наша школа существувала. От правильно. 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 Не треба шукати путі, як обійти закон. Понимаєш? Вони ж роблять, вони ж фактично шукають будь-який вихід, аби тільки обійти закон, правильно, а все одно школу зупинити. У нас надія є одна. Залишилася, будемо так казати, на суд. Ми то подавай в суд на них, а як? Ну, ви розумієте, що наслідком забезпечення позову, тобто зупинення дії цього рішення, буде те, що необхідно буде фактично розпочинати навчальний процес у Громаданівській загальноосвітній школі 1-2 ступенів з 1 вересня цього року. Розумію вас. І по заяву багатьох батьків, я можу сказати, так, що це... Взагалі це можливо чи ні? Можливо. Заяву Коршака Олександра Миколайовича про забезпечення позову задовольнити. Копію ухвали негайно направити Миргородській районній раді Полтавської області для негайного виконання. Ну що? Здравствуйте, самий гуманний народний суд. Що я можу ще сказати? А зараз треба зробити те, що органи влади виконали цю постанову. Маленьку капельку якийсь внесок в благополуччя цієї школи внесли. Забуду все, що вже давно минуло, забуду все, і що буде. Вони не підуть сюди. А ми хочемо, щоб пан не менше місяця треба буде для того, щоб цю школу відновити, щоб вона функціонувала. Ну хай діти самі ходять по школах. А може попросимо його, щоб побіг в ремонті столової. А батьки відремонтують школу, класи. А? Давайте я так, допоможу так в ремонті столови після того, як буде остаточне рішення суду про те, що відновити функціонування школи. От тому рішення тепер я трошечки допоможу. Об'ясняю я. Суд цю постанову відмінив, а не призупинив. Виходячи з цього, районна рада, незалежно там, що вона далі збирається робити, вона
зобов'язана хоч за час до 1 вересня, як ви кажете. Ну, школа повинна бути відкрита. Цілував сонце, коли воно прокидалось, коли тільки вмивалось, коли тіні зникали в безодню, страх миттєвий, шлях життєвий знайди. Ну, а як ви от вчора збиралися до школи? Ви знали, в яку ви підете? Чи в цю стару свою, чи в нову? Якесь було от надія, що її відкриють? Думали, що відкриють. Вони прийшли, вона закрита. 1 вересня, звісно, чисто з чоловічої сторони, дуже важко взагалі. Ну, це, звісно, трагедія для всіх, батьків і дітей в першу чергу, що діти прийшли, положили ці точки біля школи, ту, яку вони привезли, яку вони чекали, щоб приїхати в школу. Це, звісно, для людей, звісно, 1 вересня, це дуже великий праздник для дітей. Ну, не в цьому году, не для нашої школи. Державним святом – це День знань. Перш за все, це наших діток, які поприходили сюди із квітами, гарно одягнуті, підготовлена святкова програма. Але, на жаль, двері цієї школи не відкриваються. Филип Халепо. Я теж обурена тим, що коштів не вистачає. Я теж обурена. Наталя Павловна, родіть, у нас ці роки знаходяться три бурави. На території сільської ради нашої знаходяться три бурави. Це живі гроші, які ви можете взяти. І вони хочуть взятки, щоб ви мовчали всі. Друга година дня. На жаль, прекрасні двері нашої школи ще й досі зачинені. Очікуємо тієї довгочеканої хвилини, коли приїде представник райради і офіційно відкриє нашу школу. Фактично нам повідомили, що школа наша вже відчинена, але дожидаємося представників із району, щоб офіційно вони відчинили двері нашої школи. І наконець-то ми дождалися цієї довгожданої минути. Приїхали офіційно відкрити нам школу. А власти, да хай это будет на их совести. Все это деребан, все вот это вот. Продаем, закрываем, экономим. Экономим только на людях. На детях, на людях. А на себе не экономят. Машины покупают, дома строят и все эти вещи. У них на себя деньги есть, а на нас нет. Та інакше в школі не вийшло. Так, да, тут одна була така установка. Ну, те, що по нашому прикладу взяти цю саму Черевківську, Черевківська, хоч одна школа із усього закритих по району, восьми, одна, які пішли нашим шляхом, школа, ну, хіба це погано? Я вважаю, що це не погано. Можна бути, звісно, як кажуть, на все закрити глаза. Зовсім. На роботі закриті глаза, в биту такому нашому закриті глаза, скрізь закриті глаза. Ну так вибачте, для чого життя дано взагалі людині? Запит на отримання публічної інформації головному управлінню МВС у місті Києві. Від кого? Від Глухова Олександра Дмитровича. Місто Київ, вулиця Мала Житомирська, 12А, квартира 1. До нашої міліції Шевченківського району.
запитати, які вона вживає заходи для того, щоб не допустити, скажімо, руйнування цих будинків. Ми зараз підійдемо, побачимо 12-й будинок А і 12-й Б. 12-й А – це той, в якому я живу, а 12-й Б, на жаль, згорів. Дуже обережно. З'явився тут якийсь власник звідкись на нашу голову. У 2010 році він з'явився. Під приводом якоїсь там реконструкції написали, що треба всіх людей повідселяти, а далі з будинком там щось робити. Ну і почали поступово відселяти, давали інші квартири, людей розселяли і так далі. Але я щось засумнівався, що мені треба відселятися на Троєщину, і не дуже хотів, чесно кажучи. І я почав розбиратися, на якій підставі, там, що з будинком буде. Тобто вивчати ці всі документи, на підставі яких все це повинно бути, відселення. Власники написали, що я тут не живу, а просто живу десь в іншому місці, я просто, так сказати, створюю тут їм проблеми, штучно, так сказати, сижу, роблю вигляд, що тут щось мене цікавить. Ну, а прокурор той приїхав до мене, в суботу приїхав, і заходить так під... А тут кіт вибігає, знаєте, так. Він каже, о, так ти тут дійсно живеш? Я кажу, ну а що ж? Фотографував, як горів будинок флігельний. От сюди Вовражко, тут двір, власне кажучи, так? Да? Це охоронна зона Софійського собору. Люди, які сидять в Київраді, а саме вони визначають, що робити тут з Києвом, з пам'ятками і так далі, вони живуть в такому світі і мислять такими категоріями, в якому нема місця для пам'яток архітектури, просто немає. В них якийсь менталітет такої, я б сказав, якихось загарбників. Відеозйомка ведеться тільки з вами. Після кожного рішення суду в мене були неприємності. Після першого позитивного рішення мені опалення відключили, після другого позитивного ледь не згорів будинок. Після того, як я виграв Верховний суд, продали мій будинок. Зараз я думаю, що ситуація насправді досить непроста. Що буде робити власник, який знає, що в нього завтра відберуть цю власність? Чи буде він дбати про ці будинки? Да? Швидше всього він постарається зробити, щоб все для того, щоб вони були зруйновані. Мені весь час приходить така думка, що замість того, щоб обирати людей в депутати, треба просто серед кандидатів провести екзамени по декільком предметам. Ну, не тільки по математиці, от по історії, там, фізиці, там, географії. Це значно здешевило процес обрання тих людей, які можуть щось робити дійсно в суспільстві. Ми маємо справу з якимись незрозумілими речами. Ми взагалі не хотіли їх вважати числами. Але оперуючи з ними, ми отримуємо абсолютно конкретний результат. Я помітив таку річ, що серед таких негативних історичних персонажів, всяких там, значить, таких як Гітлер, Муссоліні, Сталін, жоден не мав природничої освіти.
Всі були гуманітаріями, насправді, всякі тирани. Один, правда, мав хорошу природничу освіту, це Наполеон. Наше місто, воно потерпає від якоїсь байдужості мешканців до того, що відбувається з містом і з ними. Це якийсь недолік, якась така вада у нас, колективна, нашої суспільної свідомості, якась, знаєте, така байдужість до того, що відбувається з нами, і невіра в те, що ми можемо щось якось вплинути на те. Знаєте, у нас такі приказки. Ну якось то воно буде, поживемо, побачимо. Господарський судовість Києва продовжується роки справи 48-381 за клопотанням про надання дозволу на проведення зйомки судового засідання в зазначеній справі. Думка учасників судового процесу стосовно зазначеного клопотання. Прокуратура позивається, які посередні. Так, просить, прокуратура не заперечує щодо проведення для зйомки судового засідання. Позивається. Також, якщо справді не заперечує. Відповідачі. Ваша честь, чи... В даній справі я не бачу необхідності враховувати наше приміщення, умови, в яких відбувається судове засідання, тут доволі складно знаходитися за всім сторонам в даній справі, а перебування ще операторів в даній справі. Ну, оператори можуть перебувати і так, оскільки вони є громадянами України, людьми можуть так бути присутніми. А від того, що буде включена камера чи не включена камера, це особливо на умови. І так, що 15 чоловік перебуває в судовому засіданні, то під приміщення тому трошки більше. Думка, ви підтримуєте? Заперечую. Теж другі. Також заперечую, тому що, на мою думку, дані справи виглядають за приватний інтерес Пантеон Інвест, а не публічний, тому я не бажав, щоб ця інформація звичайна. Прийшов представник КМДА і на питання там, що треба вирішити, він каже, ну так, як суд скаже. Тобто він, власне кажучи, навіть ніякої активної позиції не займається в плані. Він на розсуд суду питання. Чи треба знімати цей процес, щоб надати йому якусь публічну? На розсуд суду. Ваша честь, я хотів би надати сторонам клопотання суду про зупинення провадження по справі у зв'язку з поданням пов'язаності провадження справи до Верховного суду. Якщо ви думаєте, що люди, які багато ходять по судам, вони якимось чином досягли того, що можуть передбачити рішення судів, то я думаю, що навпаки, чим більше людина ходить, тим менше вона вірить в те, що є якась логіка і щось можна передбачити. 19 жовтня, середа, 14 година, 30 хвилин. Ну, радісно я нічого повідомити не можу, тому що поки ситуація така, що будинки перебувають у власності поки що того незаконного власника, як я вважаю. А наша рідна київська адміністрація теж нічого не робить, оскільки в неї ці будинки забрали якимось незаконним чином у приватну власність, то вона вважає, що їй тепер робити нічого не потрібно. Ну, такі от справи, а що буде далі, я не знаю. Давайте до вас сходимо, подивимося, там живе тут. Давайте. Ще рік тому всі в квартирі жили художники. Вони підтримували якимось чином цей будинок в житловому стані. Ну от тут протікає дах, і якщо йде сильний дощ, кожні півгодини я повинен зачерпувати воду. Набираєш воду, вливаєш туди. Кожні півгодини. Якщо цілу ніч іде дощ, значить я отак от і бігаю, і виливаю воду. Ми прийшли в головне управління житлового господарства Київської міської державної адміністрації. Так написано. Ну, оскільки я живу в житловому будинку, очевидно, він якимось чином відноситься до житлового господарства. От я хочу поцікавитись, що думає головне управління з приводу стану тих будинків, які руйнуються на очах. Ну, здрасте, а ми к вам, журналістами. Суд першої інстанції прийняв рішення повернути ці будинки місту.
Ну, але місто щось не дуже радо. Ця людина, пан Пантелєєв, він в курсі проблеми. Йому не треба розказувати з самого початку цю історію, він трошки знає. Результати позитивні. Значить, домовилися, що наступного тижні приїдуть керівництво, подивляться, що там відбувається на місці. Труби спилюють, перекриття руйнують і все. Я звертаюсь в прокуратуру. Хто за цим стоїть, скажіть? Ви ж це ж на ваших очах. Якась фірмочка «Пантеон Інвест», значить, в 2007 році створена, оце, мабуть, як Шеневецький прийшов до влади. В 2008 році пан Голиця просто подарував їй ці будинки. Уявіть собі, я читаю лекцію, так? Мені дзвонить жінка, каже, заварюють двері в нашу квартиру. Металеві. Не тільки вас заварюють, і нас, депутатів, заварюють цими огорожами. Тоталітаризму, який ми всі не любили, ця плита все-таки була нормальна. Це те, що ви розумієте, що там був барельєф бронзовий, то він вже пішов у воді. Вони тепер будуть спеціально руйнувати ці будинки. Я сижу, як на пороховій бочці. Я весь час боюсь, що щось зроблять, розумієте? Знаєте, мені не подобається тим, що ми спочатку обираємо депутатів, а потім з ними боремось. Да? Так навіщо ми обрали таких людей, які весь час за наші гроші чинять нам неприємності, руйнують нам наше місто? Я взагалі не розумію, навіщо нам Київрада, ці ж депутати, вони сказали, оберіть нас, люди добрі, ми будемо захищати ваші будинки, будемо захищати вашу землю, парки, сквери, а на ділі то вони все роблять навпаки. От на сьогоднішній день у мене така проблема. Прокуратура подала позов, щоб забрати землю у комунальну власність. А я подав заяву в суд, щоб мене залучили в якості третьої особи, як зацікавленої особи. І я повинен йти в суд і доводити, що мої права порушені, оскільки я живу на тій землі, власне, про яку йдеться. Виходить досить парадоксальна ситуація. Коли Київрада щось продає в місті, будинки, землі, то вона вважає, що вона не повинна питати нашого дозволу про це, і ми ще повинні доводити, що при цьому порушуються наші права. Коли продали парк, продали сквер, продали будинок, зруйнували історичну спадщину, ви приходите, розумієте, в суд, і вам кажуть, а ваше діло яке? Ваші права порушені? У вас є своя квартира, ви там живете. Яке вам діло до Андріївського узвозу? Яке вам діло до садиби Мурашка? Живіть собі вдома тихо, не висовуйтесь, дивіться телевізор, ходіть на роботу і не морочте нам голову. Якщо зруйнували будинок на Андріївському узвозі, то я вважаю, що це і ваше правопорушення, і моє правопорушення, оскільки ми громадяни України, а це наше спільне культурне надбання. І от такі очевидні речі ми повинні ходити в суд і доводити. От така от ситуація.
Ну, це як, коротше, ми сюди приїхали. 31-й рік. Так, 31-й рік оце живемо, ми тут у Паносівці. Робили на свинохфермі. Він на свинохфермі. Я робила начальником почти, робила завзбіркасою. В магазині працювала. Ми нікому тут не нужні. Ми вже залишилися так, як на безлюдному острові. Нема ні магазина, ні почти, ні. Та ну нічого взагалі. Все порозвалювали, все порозтягали. Ні автобуса. Ні автобуса, немає нічого. Раніше регулярно, тричі на день. Так, раніше ми оце як стали тут жити, три рази на день. Потім став двічі їздити. Утром приїжджав вже і в обід приїжджав. А тоді ото вже зовсім не схотіли їздити ніхто. І головне те, що й не допроситься ні в кого. Зараз кажу, скільки часників, скільки всього, і ніхто не хоче їхати сюди. Лиска! А як ви? У машині візьме домкрат, а сюди піддавим його. Сюди. Да. Да, а тоді підваримо. Сказати, що не продаю, не знаю, що казати, не про то, як би продати. І сказати, що продаю через мене, не знаю, як їх продати. Хто йде? Здравствуйте, Василий Андрійович. Здоровенькі були. З праздником. З праздником. Красивий, я какой, хочу Василий Андрійович. Подарочок то. Маленький. Спасибо большое. Спасибо. Усе зробили, в общем, і усе тут підписали. Так, а це другий листочок, оце перший листок оце на дорогу. Один, оце він однаковий, тільки а, я підписав. А, просто той підписав, ага. Це вже копія. Понятно, зробили. Понятно. Живемо добре, але дорога нужна. І автобус, і автобус, щоб хоч би раз у тиждень, хоч би у четвер так, там, так, чи так. У вівторок ходив. Щоб у больницю хоч поїхати. Да, хоч. Чи в больницю, чи на базар, чи за продуктами хоч у город да, з'їздити. Да. Що ж він хліб привезе оце, а другий раз не привозить, а другий раз немає і того ж. І хліба. І хліба, і нема до хліба. Так, згідно до закону про доступ до публічної інформації, хотіла б отримати наступну інформацію та копії відповідних документів. Рішення про припинення пасажирських перевезень до села Панасівка Миргородського району. Мотивувальна частина цього рішення. Ким це рішення було ініційоване? Прошу надати мені відповідь у визначений законом термін. Відповідь надати поштою. За що? За День Незалежності України. Да. Незалежності. Що, за я те, що, ні, ми... що я ні від кого не залежу, того то від тебе. Сам від себе. І сам від себе. Куди ти ругаєш мене? Від цього панасівського люду. За незалежність. Чого? І мені четверську родіруть голову. Оце ще письма понаписую в райдержадміністрацію. То вони мені точно приїдуть, одіруть. Намахано. Де відро? Давай відро. Мішлає. Давай, вовці, хай бере й веде.
Іди, май. Іди. Та бери в дворі, давай йому цепок, отдай. Дайте дубець, давай йому дубець. Я буду мати. Заїмку. Так, пішли, пішли, пішли. Маню, ну. Я дивлюсь, у вас тут взагалі ж асфальту вже немає ніде, ні каламенти, нічого, це крім пісу. Та це вже тут зараз з магазина і стакалівки тут щебенки засипані. А то ж туди, ото 2 кілометри, блядь, не заробили дороги. Так, все, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, дай Бог здоров'я, що виростили корову. Спасибо, а вам хай Бог дає на все гаразд, щоб держали і держали, і держали. Спасибо, не можна казати. Так, все, до побачення. До побачення. Це по його штані. Вань, воно і так красиве. Михайло, огляньте. Вані штані, даже правда красиво. А ти присядеш у них? Вань, присядеш? Та й що ти воно робить? Та й хай, воно нехай. Дома вже розріжем, тоді. Хорошо. Що? Ні? Ні, ну хорошо, да, хорошо. Ну так все. Так він якось видутий. Ну не можна. Так, а може отам, бо тім. А там не робиш? А де тобі 40? Я в нього взагалі не вдіюся. Ні, ти ж. Що? Ні. Тобі ж не воно ж. А ну, батько, питай, батько. Скільки вони скажуть? Ну тобі не робляться. Ходи ти, Мишу, купуй. І кажеш, щоб більш туфлів тоді ніяких не треба було з мене ж. Шановна Зоя Іванівна, ваше звернення щодо забезпечення транспортним сполученням мешканців села Панасівка розглянуто у Головному управлінні промисловості та інфраструктури облдержадміністрації спільно з товариством «Полтавтранс». Інформуємо, що пасажирські перевезення на маршруті Миргород-Велика Обухівка згідно розкладу руху, яким передбачено забезпечення автобусним сполученням мешканців села Панасівка, виконувало ПП «Люг». Керівник ПП «Люг» був неодноразово запрошений до відділу транспорту та зв'язку головного управління та попереджений щодо недопущення порушення умов договору про організацію пасажирських перевезень автомобільним транспортом, укладеного з облдержадміністрації. У зв'язку з тим, що ПП «Люг» на попередження не прореагувало, облдержадміністрація, як організатор регулярних пасажирських перевезень автомобільним транспортом, достроково розірвала з ним договір про організацію перевезень пасажирів на маршруті Миргород-Велика Обухівка. На даний час приватний перевізник Пишнюк погодився здійснювати перевезення на маршруті Миргород-Велика Обухівка. Відповідні дозвільні документи йому будуть оформлені у найкоротший термін. Начальник головного управління Овчаренко РЛ. Хай працюють, хай що хочуть, та й все одно. По-нашому не буде, а вони нас ніхто не слухає. Ось таке. А люди за те, що це я письма писала, то ще ото й кажуть, що гроші на цьому заробляю. Що платять мені за те, що я письма кудись пишу. Да. Чого я буду за нього добиватися? У мене є машина. Як так посудить, в мене є машина. Я тепер на коні. Я знялася, поїхала. Аби дав Бог, щоб вона і коняка є у мене. Я знялася, поїхала. Так це ж ваше.
Там три чоловіки тільки поїде, і то ми добиваємося, щоб транспорт до нас який-небудь ходив. Хоча б раз у тиждень. Нікому воно не треба, нікому. Ото так. Так що не той, не знаю. Хай як хочуть, хай що хочуть, та й роблять. Я більше добиватися вже їм не буду. Вони тепер хай самі що хочуть, та й роблять. Ото так. Дай мені отвертку, я його викину. Кажу, як ти це єдине, що діє. Обичне, просто не йди, як я це діє. Що, нема бензину, так? Да? Датчик показує. Зажимай, біжите, дай. Так. Ми спалася тільки за великими сирочинцями. Так. Сідай. Добрий день. Слухаю. Прийшла гніздо шукати, полізла туди ж на грудки, розтунула мені збирати. Так я її взяв, на клітку положив, солому посадив, сидить. Сидить. Не темна така? Жовта. Запит на отримання публічної інформації згідно закону про доступ до публічної інформації. Розпорядник інформації, Полтавська облдержадміністрація, Головне управління промисловості та розвитку інфраструктури, начальник головного управління Овчаренко РЛ. Прошу проінформувати, чи були надані перевізнику Вишнюку чи іншому перевізнику такі дозвільні документи на маршрут Миргород-Велика Обухівка, де зазначено, зокрема, і те, що перевізник мусить забезпечити автобусне сполучення мешканців села Панасівки. Також прошу проінформувати, якщо дозвільні документи надані, та цей перевізник станом на 20 жовтня мав би вже здійснювати такі перевезення через село Панасівку. Через які причини він цього не робить? І чи знаєте ви про цей факт? Якщо вам відомо про той факт, прошу інформувати, чи були якісь ініціативи, рішення з вашого боку, щоб налагодити транспортне сполучення через село Панасівку. Була горда за Україну, горда за українців. Воно дає кіно, мені полегшує життя. Я чекаю кіно, яке би відповідало на питання, на які пробував свого часу відповісти Тарковський. І, в принципі, от, значить, це питання, його відповідь так і повисла в повітрі. Відповідь на питання, як виправити сьогоднішню духовну екологію людства. Рафаелі Буря виставили уявити найбільшу в Україні експозиція картин створених художниками. Порядок. Автобусне сполучення, про цю проблему вже багато говорилося. Я хочу нагадати, я сьогодні буквально заходжу в приміщення райдержадміністрації, жіночка стоїть і за автобусне сполучення мене. Давайте комусь сказати, та кажу, вже кажу, і один раз я це знову кажу. Значить, село маленьке, там 50 чоловік проживав в цій Панасівці, в основному пенсіонери там. І хто хоч ходив на Семереньке, автобус, там вони виходили за 2 кілометри лісом і сідали на нього. Зараз на Семереньке чомусь не ходить цей автобус. І вони дуже просять, щоб хоча б на Семереньке ходив. Хай вже до них не ходив вже руками, хай хоча б на Семереньке.
користуючись нагодою, прошу я звернути ще раз увагу. Я попрошу Хоменка, Віталія Миколаївича, останнє питання коротенько прокоментуйте, підніміться, будь ласка. З приводу автобусу, бо я знаю, що воно розглядалося багато разів. На сьогоднішній день перевізник відмовився від перевезення маршруту, але обласна адміністрація перезаключила з ним договір, вроді б домовились, є графік, зараз у нас є звернення до транспортної інспекції, яка це тримає на контролі, я думаю, ми відмовимо цього графіку. До Семерень, як це однозначно. Дуже просить, Панасів... хоча б до Семерень. Так, до Семерень, воно є в розкладі руху, і ми відмовимо це. Дякую. Вона дома. Вєра! Вєр! Це зайова. І до неї ж ота бумажка. Це насчет щоб, да, автобусів. Да, да. Насчет автобуса, щоб підписи. Заява написана до президента і до по транспорту. Так, як же ж вони? А тут ще одного написано, он Панасівка, то нічого. Отут можна написати додаток до заяви Лихвірівка і додаток до заяви Семереньки. Хорошо, я підписую, я передам. Да. А тоді будемо писати ще от Панасівки, от Сакалівки, Зелений і Обухівка. Хорошо. Ото таке. І Савинці теж. Сьогодні оця ось мешка будемо везти на автобус. Тож і в Савинцях будемо казати, що люди. Щоб пустили оцей обухівський автобус. Ну, да. Ще не міг думати. Що тоді? О, Боже, не закрила. Здравствуйте. Оце знаєте, чого приїхали? Приїхали, ну. Пишемо письма до президента і до цього, до міністра по інфраструктурі, оце, чи той, транспорту цього, щоб автобус до нас ходив. Ото таке. Оце ось попідписуємо, підправимо ще, оце, як там вже нічого не буде, то значить тоді то нам вже і каюк остався. Все понятно. Ото таке. Ну давайте. Так давайте що? По... отут. Да, отому то розписуєтеся і все. Той заява ж написана. А як я криво. Так. Як напишете. Як напишете. Да. Ні, так тут треба не так, як на підписи. То напрасний труд. Да. Ну, попробувати це таке. Да. Я далі печі не поїду. Ну, все равно. Ото на печі. Протоплю так. На базар. Скільки літ, скільки літ. Ще пишемо за автобус до президента. Оце вже останній наш ривнук. То, що Полтава написала, що автобус до нас ходить. Да? Да, ходить і все. А де ж він ходить? Ну, то на письмо і... А що ви? А номер дому не знаєте, як? У нас 9. Ото пишіть 9. Кому автобус треба? Кого? Автобус. Теж. Дивно, вона твоя. У кого яка вулиця? Я не знаю. А вона одна. У мене лісна.
Лугова. Чи Лугова? Лугова, Лугова. Да. Лугова, бо... мене, я не знаю. Да. Бо, дають автобус, я буду возити. Давай. Дають автобус? Хто дає? Я не дадуть сюди ніколи вже. Не буде. Це вже і все. Тому що люди жити. Щоб розписатися? Ну таке, таке, то як дитина, вроді, мовляв. Ну, мої подпис маю. Обухівку я казав, поки не буде отут автобуса, поки не буде дороги. Що? Розписатися? Даже і розговору немає. Бачиш, яка дорога? Тисячі машин проїжджають за сутки тут, легкових. Автобус не проїде. Що ти мелиш? Гілько. Давай завтра купи автобус і заставим тебе їздити. Ти будеш їздити? Звісно ж буду, а чому вже таке я не їздив? Ти таке... Викинув 300 рублів на бензин, а ти один проїдеш безплатно. Та ні, за це правда. За дорогу тут і розговору нема. Дорогу забудь. Це треба неправильне. Ну це ж тоді, хто винуватий? Там було, ти бачив, скільки було щебень? Гора щебеню лежала і розсягли його. Ви винуваті, ти не розумієш. Вік же ти проробив, що нема дороги? Він проїде розстань. Срак їздили на тракторі кожен день. На обід трактором їде. Комбайном їде на обід. Було таке. Ну, так а чого ви дороги не зробили? А ви чого, а ти де був? Я в городі був. А в городі, чого ти не робив? Дорогу. Бачите, я так, як і ти, я проїжджаю всю життя, значить, а ти ще й дорогу робив, не би заставляли, робив би дорогу. Це ще тут якби всі були вітіля, і от уже всі попідписувалися, Діма, представляєш, як колись був. Ух, міщиха. Так, люди добрі, збираю підписи за автобус. Хто за, хто проти? Давайте, піднімайте. Руку піднімайте. Чого? Віктор Іванович. А рота закривайте. Бо зубів немає. Є. Та дуже погано. Ой, так, пишіть, підписи. Зубів немає, регочуйся. Ви заступайте. Діло в тім, що в 2003 році, як був Янукович прем'єр-міністром, він дав приказ найхужі села забезпечити транспортом. Ну, і тепер ми оце їм написали заяву, ось заяву, я вам прочитаю, якщо та бачу. 60 грудня 2003 року Кабінет міністрів України під керівництвом Віктора Федоровича Януковича було видано розпорядження номер такий-то про забезпечення сільських населених пунктів регулярним автобусним сполученням, яким планувалося охоплення до кінця 2007 року всіх сільських населених пунктів регулярним автобусним сполученням. Так аж легше стало би. Воно таке. Ну вони все рівно нічого не будуть. І ти, значить, воно пише, піде письмо оце на президента. Так, так. І куди воно на президента піде, і піде воно на... Та взагалі, Діма, я тобі скажу, що я це вже сама знаю, це ну, як по собі. То той, як стукають, то все одно десь там відкриє хтось. Як де-небудь напишеш, а як не напишеш ніде, то
Отак і кататимуться по тобі.